Санька увязався, загрузився, зараз переодівається, і там хлопці холодильник йому кинуть, бо хлопці ж уїжджають з об'єкта. І все, і їдемо додому. А дядь Саша другий заїхав грузитися. Ой, Санька, бачите, щоб хлопцям менше нести було, здає такою махіною назад, щоб погрузили хлопці холодильник. Взагалі дуже важка. Розумієте, за кордоном ти працюєш водієм. Ти сів, все, до побачення. Твоя робота біла рубашечка, і ти ходиш тільки дивитися за машини. А тут і всі, не тільки мій Сашко, всі роблять, як тут один такий більш молодий, без ним балакає, каже, я тут працюю проституткою. І каправщик, і майна віра, і тільки не водитель. Тільки не водитель, а так все роблю. Все, зараз холодильник грузять, і ми їдемо додому. Я на інші лавочки біля собаки. Сьогодні всі лавочки мої. Санька пішов у душ купатися, бо грязний, як не знаю хто. Там у них душ за тим. Фух. Що ми вже зібралися їхати? Дивіться, які в мене руки чисті. Як в селі, грязна вся. А Саня в душі забув полотенце. Кажу, Сань, та ти полотенце не стоїш курки вичинки. Ні, я піду. Ну, як хочеш, пішу. А я теж дура сиділа, там отакі розочки непогані, червоні, потрібно було нарізати. Не знаю, вони мене там так пов'яли, чи приймуться, чи не приймуться, не знаю. Бо в машині ж хіба ти всидиш, ого, закрути. В машині не сидиш, така жара, що, вибач мене, який забор красивий. Щось хтось написав, що я на Лукасі. Та ні, Лукасу далеко до цього, звісно. Хоча Лукас теж гарна. То турбаза, а це підприємство. Зараз хлопці загружать он дідушку. Я називаю так дідушкою. І поїде він додому. А завтра, боже, в шльопанцях так багато, я так багато з груди не ходила, мене п'ятка тиснула. Ну так-то. Так що їдемо. Котра година? Подивилася. 14 годин 15 хвилин. Ну, до 5 будемо вдома. Поки доїдемо, дорога така, що поспішати нема чого, дивіться. Бачите, тільки нагружено. Тихенько. Ще й холодильник прив'язали ззаді. Це взагалі. Те полотенце доброго слова не стоїть. Ну, що, так от витерти руки. Так, нас вдома нема. Ну, там кінці будеш витиратися. Хай сохне. З Богом поїхала. Ноги грязні. Ну, дорога додому вона буде швидше набагато. Саня каже, ти не хочеш зайти в магазин? Кажу, та не хочу я нікуди. Поїхали додому. Десь там вже будемо. У нас хліба вдома немає. Та ні, може так десь буде їхати, що при трасі буде аптевічок, то стану куплю. Ти свої командіровочні забрала? Мої мій командіровочні заплатили, так? Це весело. То я буду їздити кожен раз за командіровочні. Дивіться, як оця права сторона дерева. Дивіться, як вони вирізали. Отут мало дерев, о, як вичовгали. А коли їдеш по такій алеї, то красиво, як тонель. Заїхали Санька в магазин. Санька коли і хот-дог купили. І жіночки мене пізнали, кажуть, ой, а ми думаємо, куди, а потім вони зрозуміли, зробили нам, заїжджайте ще, кажу, не знаю, чи буду в цих краях, ну, так що у нас обід, у нас і чай є, ну ми, Саня морожене не заходилася, і морожене купила, і хліб купили додому. Дивіться, те, що я вам казала, яка алея вирізана, машини йдуть і вичухує там букою Г, кущі. Каже мій Саша, Алла, ти справді дальнобойщик, ти, як кажеться, бойове крещення. Ну що, ми їдемо, чуємо, дир-дир-дир-дир, хопа, Саня зупиняється під низом. Саня сам це робив, з совістю все. Два колеса запасних вирвало труби, ті, що тримають цю платформу, просто живйом вирвало з усіх чотирьох точок. І впало ж на низ. Тепер що, Санька відкрутив. Єлі відкрутив вже ж ті колеса, витягли ту решотку. Ну зараз одне колесо, там де запаска була рідна, постави, а друге колесо, то дуже тяжко ставити його наверх сюди. Жарище страшне, добре, що ми з цієї сторони. Коротше,
Я кажу, Санька, таке враження, що це за мене. Каже, да при чому тут ти? Оце такі дороги, що навіть метал не витримує. А ще дві запаски. Треба брати одну запаску. Дві – це вже, знаєш, як кажеться, на хитрого ще хитрий є. Так оце і в нас так вийшло. І він тягне, кажу, ти куди ти його тягнеш, таке лісо, щоб жопа вилізла, бери лом, так він взяв лом трошки, я потім підтягла у ту ж, ну, коробку, ту ж металеву витащила. Зараз одне колесо він підкоте, воно там воно так стає, нормально там опускається, а друге колесо треба ж закинути наверх, а хто нам його закине? Ну, можливо, десь, може, остановимо якусь фуру, вже хтось допоможе, бо тому що це братський такий цей. Ну, я ж кажу, що це, він каже, в тебе сьогодні бойове крещення повне. Я кажу, ну, жінка, я не знаю, як жінка це може робити. Дальнобойщиці жінки дуже багато в нас. Ну, за кордоном то, звичайно, зателефонував, приїхали. А оце тут степ, десь степ кругом. Я не знаю, що щось степ, подивіться. І жара кругом. Ні, ну, воно кладовище є. Воно кладовище. Я вже думала, якби там тіньочок був, пішов би сів. Ні, ну, в кабіні то не жарко, ну, я ж не можу Саню кинути самого. Я біля нього стою там. Ой-ой-ой-ой, оце така робота цих водіїв. Ну нічого, у нас є запас, що буде їхати той, якби кран їхав, то кран би зараз чук, а як той кран? Він поки не розчехлиться, так ну його нахрен. Якби їхав Саня на мазі слідом, то може він поміг закинути туди, в прицеп. Проблема в тому, що закинути колесо в прицеп. Вон бідний мій Санечок, дивіться. Дивіться, і лежить, і сидить, господі, не дай Боже таку роботу. Так піду, може щось совєтам хоч помогу. Кажу, братство, дивіться, я махнула рукою, то що Саша там один зробив вже колесо, а втере ж він не запхне. І подивіться, три машини всі зупинилися, по рації сообщили, диви, і зараз хлопці поможуть запхати його наверх. Я не знаю, откуда вбе. І дивіться, які вони молодці, всі ці хлопці. Зупинилися, по рації передав. І ось уже Саня намастив, бачите, одне колесо запхати його сюди. Те він туди прив'язав. Туди прив'язав, он, бачите? А це, ну що ж, ти що ж, він і жопу порве. І вони всі стали, які вони молодці. Просто, дай Боже їм здоров'я всім. Он, дивіться, що... Хлопці, ви звідкиля, хлопці? Не з Тернополя? України. Ні, не з Тернополя, ні. Ні, з сторони Одеси. А, ви, точно, я ще думала, що ти... Дякую, дай Боже вам здоров'я. Дай Боже, щоб у вас усе було. До побачення вам, до побачення. Боже, які прямо люди, я не знаю. Вон, дві секунди, щоб ми з Сашою тут ковиряли. Все. Тепер Санька ще там прив'яже, запхає. І все. Ой, дай Боже хлопчикам доїхати, щоб все було нормально у вас. Машинки, вообще, красунчики. До побачення. Бачите, як сьогодні? В чомусь не повезло, а в чомусь повезло, що провірили. Дивіться, яке братство дальнобійників. Дві секунди, да, Сань? Звісно, я кажу. Саня каже, нікого не зупиняй. Я кажу, та ні, що ми будемо того діда чекати, він буде там три часа їхати. Зараз хлопці стануть і допоможуть. І все, зараз Саша закріпляє цей холодильник, кидає оце, переодягається, і ми їдемо далі. Слава Богу, Господі. Поїхали. А я вам зараз покажу. У мене телефон просто був в кармані, бо Саня дзвонив вже цьому Саші, що за нами їде. А він не бере трубку. Нам вже треба знати, на що нам надіється тепер. Розумієш, він може поїхати через Радіск, Бог його знає куди. Коротше, оце дивіться, оце тут труба, отака, бачите, ось наварена труба, і з тої сторони таке саме було. І тут такі розпорки, і на них кріпилися два колеса, дві запаски. Так, от такої дороги, дивіться, вирвало трубу живйом, і он там саме, бачите, порвало дірки, он труба там. Все, на сварки, де Санька варив, ні, а трубу порвало. І колеса впали на пол. А колесо одне, це просто жуть.
Я ж кажу, Санька тоді пхає. От бачите, це він тут валявся. Пхає. Я говорю, ти що, шутиш? Це їжу, бо їм аж затошнило бідному. Він прямо йому так пхає. Я кажу, Саша, та ну його нахер, кинь цю блядь, машину, ти що, що тут інсульт получить. Та ну його нахрен. От, от тобі дальнобійники, це така праця, що хай Бог милує. А ми вже думаємо, ну одне колесо то ми поцепимо, куди ж друге? В кабіну то його не закотиш. А вони, хлопчики, за 2 секунди. Хорошо, що ще були рейки там, ото лежали в Сашки в цьому. Хух, ну слава Богу. Вода в сані є, зараз краник витащив, включи і помиється. Все, слава Богу. Оце і все. Оце і все, так. Да. Никак... Діло копійка. Так, звісно. А він ще майже всю бутылку кока-коли випив. Кажу, Сань, та не пити ту гадость, бо тобі ще одне є. Тепер доставай свою баклажку, Санька, там мило в дверях є. І давай помий руки. Сань каже, ще такий, що він вже ж переодягається, щоб ще ж не вимазати ці чехли, чи як воно називається в машині. Ну, бачите, танцювали. Та там хоч тінь, а тут-то. Оце все. Поки відкрив, поки закрив. Ой, хай тобі грець, ти що? Ти що? Що сказати? Так, зараз я, Санечка, залізу дам тобі. Позливала Саньки, у мене в самої ноги, вон страшнючі. Уже води в нас немає, треба додому шпарити. Ще трошки є водичка, ще чай у нас є. І водичка гаряча вже, а то в нього холодильник і коло, він випив її всю. Я кажу, сідай в трусах, одіваю рубашку і їжджай в трусах. Хто тобі нужен? Боже, які мені очки, зараз я виходжу, очки трошки перетру. Боже, що ж вони, глянь, нічого не видно. Потом залиті. Що, слава Богу, ось маркет, де я хліб купляю, коли з Фозі їду. Слава Богу, печінка на місці, не розтрусило. А ось виїзд з Фозі із нової лінії. Вже ми заїхали додому, але ж додому так раз, вже відомо налихує. А зараз, як почнемо їхати наліво, направо, через лашки, через башки. Тому що вантаж дуже тяжкий, не можна через місто. Гарно видно все прямо. А ось дивіться, незалежність ЄС, НАТО, Україна, фонд Порошенка. Оце ми проїхали, 10 таких білбордів повісив. І там ще є армія, мова, віра, фонд Порошенка. Ех, як рветься до виборів, ох, як рветься до президента. Та ні, мабуть, не буде він президентом. Ой, щоб не сказала, що я брешун, проїхали 3 і ще ось. Там, вся ця вулиця. Це все гроші стоїть. Це страшні гроші, Сань. А можливо, краще б за цього щось друге зробив. Ну, десь я читала, що у цьому році, у 24-му, Порошенко заробив 3 рази більше грошей, ніж заробляв в тому році. Не знаю на чому. Брати по зброї, щось там іще воно написано. От тобі, будь ласка. Я думаю, можливо, там і далі такі ще білборди є. Але там уже така вулиця не центральна, тому йому там не цікаво, розумієте? Ну, подивимося. Толока наша. Ми з вами тут 1000 разів їздили, тільки того, що не так високо. Ні, тут не повісив, тут не захотів їхати. Туди їхали з Серегою, здоровалися. А зараз скажемо Сереге до побачення, що ми вже приїхали. Дивіться уважно, зараз тут Сережка буде отам. Он він. Серега, ми вже вдома! Ми вже їдемо, зараз будемо проїжджати свій дім, але ми туди не повернемо на такій фуряги довгій. Зараз на базу Саня поставить машину і поїдемо додому. Так що в цій машині мені сподобалося.
Машина дуже велика. На наступний раз я ще візьму подушки, буду там лежати. Дуже багато місця. Зараз, гляньте, скільки ми води повипивали. Це взагалі жах. Просто. Це Санька все випила. Та я думаю. І ви знаєте, що скільки ми випили води, ми ні разу не ходили в туалет. Ні разу. Тобто настільки пот виходить, що оцієї вологи навіть не в організмі замало. Так що, ну я вам ще не кажу до побачення. А машині дякую. Гарна машина і гарний водій. Ну, сьогодні, знаєте, я вже побачила все. Що кажуть, ой, дальнобойщик. Та ні, хрін ділать. Ні, сьогодні мені вже судьба услужила побачити, що мій чоловік, та ще з його характером, боже, все тяне, як дурний. Треба просто ждати, поки прийде допомога. Ні, все ми саме зробили за час і поїхали. Так що, я ж кажу, що дуже тяжка ця робота, дуже. Жінки за рулем, вони просто їдуть. Якась неприємність, зателефонували, стоять, ждуть. Ну це не у нас. У нас зараз немає тих ні зарплат для дальнобійників, дуже дешево перевозки. Ні, якщо вам замовляють, то дорого, а от якщо машина їде, то дешево. Якщо взяти солярку, то нічого не залишиться. Так що машині дякую, думаю, що ми ще кудись з вами поїдемо обов'язково, тільки трішки похолодає. І поїдемо.